Всім доброго дня! З вами знову я, викладач історії. Сьогодні я хотіла б розглянути з вами дуже цікаве питання. Як же не переплутати історичних персон? Як не заплутатися в ім'ях і як взагалі запам'ятати всіх цих правителів та історичних діячів? Коли ми з вами розглядаємо історичну персону, ми повинні розуміти, що вона мала власні прагнення, власні забаганки, власні мрії і взагалі очікування. Тому ми її розглядаємо не просто людину, яка щось зробила, а ми її розглядаємо як особистість, яка мала певний внутрішній світ. Давайте розглянемо. У історії, наприклад, Російської імперії є дві імператриці, які мають одне ім'я, проте вони взагалі різні. Це Екатерина І, яка правила у нас з вами з 1725 по 1727 рік, і Екатерина ІІ, правління якої було набагато довшим, з 1762 по 1796 рік. Як же їх розділити? Ну добре, ми з вами знаємо, що Екатерина І – це просто дружина Петра Великого, яка йому допомагала. І взагалі не була якоюсь правлячою силою. У той час, як Екатерина ІІ була дуже сильним та вольовим правителем, яка налагодила дипломатичні зв'язки з Європою. Проте, ну, давайте так, ім'я однакові, те, що Екатерина ІІ зробила багато для країни, ми не всі запам'ятаємо. Проте, якщо ми з вами скажемо, що Екатерина І – вона була жінкою войовничою, вона супроводжувала свого чоловіка Петра у всіх його військових походах. І в першу чергу вона була йому другом. Вона не була якоюсь одиницею, вона не була правителем. Вона була просто людиною, яка допомагала Петру І здійснювати його реформи. У той час Екатерина ІІ була не просто правителем, вона була покровителем мистецтв. Вона переписувалася з багатьма французькими мистецтвознавцями, з багатьма французькими філософами та намагалися ввести у тогочасну Росію нові європейські війни. Окрім цього, ця жінка у складний для Російської імперії період прийняла досить важливе рішення. Коли люди Російської імперії почали хворіти на чуму або чорну оспу, вона перша, як приклад для свого народу, зробила собі вакцинацію. Вона підсилила собі послаблені бактерії віспи для того, щоб у неї виробився імунітет. Таким чином, на прикладі цієї жінки, ми можемо розібрати так, що характер історичної особи досить сильно впливає на наше з вами запам'ятовування історичного персонажа. Всім дуже дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення!